Вітаю вас, друзі, з Йорданії, зі Святої Землі. Ми в церкві святого Іллі, пророк Ілля, на батьківщині святого пророка Іллі. Тут, в Тішбе, народився пророк Ілля. Тут був його дім, тут він виріс, в Ділеаді, Ізраїлів. Древній Ізраїль був тут. Племена Манасії, коліна Манасії жили тут. І тут є Тішбе, село Тішбе, зараз він називається то село Лісті по-арабськи, де народився пророк Ілля. Тут на горі, над цим селом, був великий християнський храм, присвячений пророку Іллі, бо знайшли написи, які говорять про це, що це було присвячено пророку Іллі, цей храм. Бачите, до 6 століття цієї нашої ери, після народження Христа, церкви, підлогу церкви викладали з мозаїки. Після 6 століття заборонили мозаїку. Тобто хрести, зображення на підлозі заборонили. От бачите, що церква датується 6 століттям. Величезна церква, бачите, то колони. Були то колони величезних розмірів. Це церква, це все було просвячено пророку Іллі, Ілліяху. На євриті його ім'я було Ілліяху. Арабські вони називають Ілліяс. Тут був вівтар цієї церкви. І бачите, ми вже тут помолилися, і люди чіпляють кусочки тканини на дерево тут, яке виросло в вівтарі. Тут був вівтар, і прямо в вівтарі виросло дерево. Я не знаю, це оливкове дерево, здається. І воно виросло прямо в вівтарі церкви пророка Іллі. Що, я думаю, символічно. Ось, тут було багато церков, цей пагорб називається пагорб пророка Іллі. Так і називається по-арабськи. Тельмар Ілліас. Мар – це святой Ілліас. Ілля. Ось, це гори Гілеаду. Бачите, старовинна церква. Там вівтар був пророка Іллі. Іллі, ми всі молимося православні до пророка Іллі, дуже його шануємо. Ось мені вдалося, слава Богу, побувати його на його батьківщині, в його рідному селі, звідки він пророкував, і звідки він застерігав Ізраїль, пророцтво велике писав. Він помолився, і 7 років не було дощу в Ізраїлі, і помолився знову. І 7 років не було, через 7 років знову випав дощ в Ізраїлі. Що може одна молитва праведника? Яка сильна молитва праведника перед Богом, бачите? Йому ворони приносили їжу в пустелі, годували його, коли він перебував в пустелі. І в кінці життя свого він на вогняній колісниці піднявся на небо з-над Йордану. Ми там теж були. А сьогодні ми в церкві святого пророка Іллі. Бачите, яке тут було велике подвір'я. Як шанували пророка Іллі ще в 5 столітті нашої ери. Бачите, написи на грецькій мові. Тут греко-римська імперія, часів Римської імперії, коли люди прийняли християнство. Дуже шанували пророка Іллі тут. Ось де він жив, ось його батьківщина. І ми тут вдалося побувати, нам слава Богу, хвала Богу за це. Бачите, Тельмар Ілліас. Він жив в 9 столітті до нашої ери, пророк Ілля. Його дуже шанують і християни, і мусульмани. І ось, всі дуже шанують пророка Іллю. І я вам шлю християнський привіт з Тішбе. З батьківщини пророка Іллі, з гори пророка Іллі, тут в Тішбе є пророка Іллі. Тут ще була одна церква, нижча церква, на горі верхня церква була, і тут була нижня церква, і там, бачите, горить свічка. Нам вдалося якраз тут ще попасти перед закриттям, бо скоро вони закривають це місце. І я дуже радий, що нам вдалося тут побувати. Йорданія, багато святих місць тут, і ми дуже раді, що ми тут їх відвідуємо. І я вам теж раджу побувати в Йорданії і відвідати гору пророка Іллі. Тут, в Тішбе, недалеко від Гезари і Гадари. Тут земля, в нові часи то була земля Гадаринська і Геразинська. Ось, ще покажу вам нижчу церкву пророка Іллі. Тут 2 церкви було. Так вельми шанували пророка Іллю тут на його батьківщині.
Ось. Так що, друзі, ми побували, ви зі мною побували в святому місці, в одному з найсвятіших місць світу. Гора пророка Іллі. Ось він, пророк Ілля. Тут ви його бачите. Пророк Ілля, Ісус Христос. Святий пророк Ілля молить за нас і за всіх глядачів цього відео. Бачите, як коріння тут росте. Над церквою. Пророк Ілля молить Бога за нас, грішних і недостойних. Честь і хвала тобі, святий пророк Ілля, Ілліяху. Моли Бога за нас. Галілюя, галілюя, галілюя. Амінь.